5 бойових зіткнень на фронті відбулося напередодні. Ворог завдав ракетних та авіаційних ударів, здійснив 59 обстрілів з РСЗВ. На Харківщині наші захисники відбили 11 ворожих атак в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. На Лиманському напрямку українські військові стримали наступ росіян у районі Спірного. Не вщухають бої поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Це Донецька область. Водночас сили оборони продовжують штурмувати південніше Бахмуту. На Мар'їнському напрямку ворог здійснив 24 атаки. Наші оборонці стримують противника у районах Красногорівки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Найбільше ворог атакує Авдіївський напрямок, повідомляють у Генштабі Збройних сил. Наші захисники успішно відбили 35 атак біля Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Тоненького, Первомайського. Росіяни не полишають спроб оточити саму Авдіївку. І зараз з нами на прямому зв'язку сержант 109-го батальйону ЗСУ Єгор Фірсов. Він воює на Горлівському напрямку. Я вас вітаю, пане Єгоре. Авдіївка і Мар'їнка – це на тепер пріоритет окупантів. Принаймні, про таке нещодавно заявив і речник Сил оборони Таврійського напрямку. Авдіївка і Мар'їнка – це відносно поруч з вашою Горлівською ділянкою. Тож, чи відчуваєте ви посилення тиску росіян? Чи змінилася їхня тактика? І яка ситуація на вашому напрямку? Всій країні бажаю здоров'я. Ну, ми літаємо безпосередньо над Авдіївкою своїми дронами. Ось, до речі, з ними зараз невеличкі проблеми, тому що частина з них застрягла на кордоні. Блокаді оцією через Польщу. І я вимушений зараз виїхати і безпосередньо займатися пошуком дронів. А ось, що стосується тактики і ситуації, яка зараз на Авдіївському напрямку. Для ворога Авдіївка була пріоритетом завжди, не тільки зараз. Станом на цю хвилину зараз там відбуваються бої, в принципі, скрізь. Ось, і ви згадали Степове. У Степовому ворог заявляє, що він взяв Степове. Звичайно, ми йому віримо в лапках, тому що нічого він не взяв. Зараз там відбуваються бої, і ворог, в принципі, розбитий саме в Степовому. Наші відбили трошки позиції, декілька наших рот безпосередньо воює саме ось в передмісті, ну, поряд з Авдіївкою, у цьому селі Степове. Вщент все розбито, нема жодної вцілілої хати, дуже важко закопатись, триматись лінію оборони під землею, тому що ґрунт вже промерз, нових траншей не вирити. Але ми позиції, Збройні сили України позиції тримають і, як бачите, ще й б'ють ось як безпосередньо в Степовому ворога. Пане Ігоре, у своїй публікації у Фейсбуці нещодавно ви написали, от буквально цитую, «Одна з головних задач нашого суспільства – на місяць забезпечити 100 тисяч дронів». Наскільки ми є далекими від цього показника зараз і як, на вашу думку, можна його досягти? Ви знаєте, що ми є близькими до цього показника, тому що, принаймні, ми це можемо зробити. Україна може виготовити 100 тисяч дронів на місяць і навіть більше це зробити. Дрони нам дуже потрібні, тому що, ну, що приховувати, да, я думаю, що не для кого це не секрет, ворогом ми поступаємось у живій силі, ворогом ми поступаємось у техніці, ворогом ми поступаємось у боєприпасах. Єдина наша можливість – це перестати поступатись ворогу у дронах. Наші виробники, а їх навіть вже не десятки, їх сотні, здатні виготовити більше 100 тисяч дронів на місяць. Вони нам конче необхідні, щоб ми їх застосовували таким чином, щоб просто ворог боявся, прям боявся вийти на позиції, випалити їм цими дронами всю першу лінію оборони, таким чином, щоб вони просто кожен день робили ротації, нищити, нищити і нищити їх. Це я вам кажу не там як експерт, не просто як службовець, а безпосередньо як головний сержант підрозділу, підрозділ, який кожен день доводить, що дрони – це дуже-дуже дієвий механізм по знищенню нашого ворога. Я дуже вам дякую, пане Єгоре. Це був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону Збройних сил України, про оперативну ситуацію на Східному фронті.